Доброго дня! Мене звуть Катерина Константинова, і сьогодні я розкажу вам про модель Белбіна при формуванні і управлінні командою. Модель Белбіна була розроблена британським психологом Белбіном, і вона ґрунтується на тому, що учасники команди мають певні ролі і певні свої особливості особистості, і сильні, і слабкі сторони. І вона дає можливість більш ефективно побудувати взаємовідносини всередині вашої команди. Модель Белбіна передбачає 9 ролей, які виконують учасники команди. Ці 9 ролей діляться на 3, так би мовити, фокуси або 3 напрямки. Перший напрямок – це ролі, які орієнтовані на дії. Другий напрямок – це ролі, які орієнтовані на думки. І третій напрямок – це ролі, які орієнтовані на людей. До першої групи ролей, орієнтовані на дії, відносяться. Перше – це формувальник або англійською «shaper». Ця роль характеризується рішучістю і енергійністю. Ці люди, вони бачать свою мету і дуже активно до неї йдуть. І в цьому є сильні сторони цієї ролі. До слабких сторін цієї ролі можна віднести те, що інколи інші люди можуть звинувачувати цю роль у відсутності емпатії і емоційності, і в тому, що ці люди дуже наполегливо, так би мовити, спонукають інших до дій. Наступна роль – це виконавець. Виконавець характеризується тим, що він дуже чітко слідує інструкціям і реалізовує завдання, які на нього покладені. І в цьому є сильні сторони цієї ролі. До слабких сторін цієї ролі може відноситись те, що ця людина буде слідувати інструкціям, навіть якщо обставини змінились і необхідно змінити ці інструкції. І ці люди можуть чинити супротив новому і характеризуватись трохи бюрократичністю своїх дій. Наступною ролью за класифікацією Белбіна є завершувач. Ці люди, вони дуже переживають за завершення і здійснення усіх завдань, що є в проєкті. І вони допомагають команді не звернути з шляху і дійсно досягти тих результатів, які були покладені на команду. І це є їхньою сильною стороною. До слабких сторін цієї ролі може відноситись перфекціонізм цієї людини, бо ця людина може завершувати здійснення завдань, покладених на команду, навіть тоді, коли вже це не потрібно. До наступної групи ролей за класифікацією Белбіна відносяться ролі, що орієнтовані на думки. І перша роль, вона називається оцінювальник. Це та людина, яка дуже холодно спостерігає за реалізацією процесу, і вона відмічає прогрес, що здійснюється командою. До плюсів цієї ролі або до сильних сторін відноситься те, що ця людина може спостерігати дійсно за здійсненням самого процесу і давати зворотній зв'язок команді, наскільки ви досягаєте прогресу в ході реалізації вашого проєкту. До мінусів цієї ролі часто відносять те, що ця людина може бути занадто холодною і неемоційною, і не зважає на емоції інших людей. Наступною роллю є генератор. Генератор – це та людина, яка генерує нові ідеї, нові проєкти. Ця людина може запалювати команду. За цією людиною хочуть іти інші люди. І в цьому є сильна сторона цієї людини. Єдине – це то, що ця людина може бути менш практичною, і вона бачить загальну мету, до якої можна вести інших людей, але не зовсім може бачити покрокову реалізацію вашого проєкту, не любить деталі і може кинути діяльність посередині, коли вона втратила інтерес. До третьої ролі відноситься спеціаліст. Спеціаліст – це та людина, яка володіє спеціальними навичками і знаннями для того, щоб реалізовувати якісь вузькі задачі. І в цьому є сильна сторона цієї людини. До слабких сторін відноситься те, що ця людина – може не дуже цікавитись іншими загальними речами в проєкті, а цікавиться лише своєю сферою. І через то вона може не сильно комунікувати або координувати свою роботу із іншими людьми. Наступною роллю є душа команди. Ця людина, вона забезпечує позитивну атмосферу між членами команди, і вона володіє навичками активного слухання і забезпечує позитивний емоційний клімат всередині членів команди. Це людина, яка завжди може вислухати і підтримати інших. І в цьому є її сильна сторона. До слабких сторін відноситься те, що ця людина не хоче йти на конфлікти
і в питаннях, коли необхідно прийняти рішення, вона може давати задню. До наступної ролі відноситься координатор. Координатор відповідає за повноцінну координацію і злагоджені дії між членами команди. Він забезпечує роботу команди як повноцінного одного організму. І в цьому є її сильна сторона. До слабких сторін цієї людини може відноситись те, що більшість своєї роботи або навіть всю роботу вона делегує іншим людям і може привласнювати здобутки інших людей собі. І на завершення остання роль за класифікацією Белбіна – це вишукувач ресурсів. Ця людина характеризується дослідницьким підходом, і вона може надихати команду на нові звершення і займається тим, що будує нові партнерства і нові зв'язки і відшукує ресурси для реалізації вашого проєкту. До мінусів цієї ролі може відноситись те, що як тільки ця людина втрачає інтерес, вона може кидати на півшляху те, що вона розпочала. Тепер, коли ви знаєте ролі по моделі Белбіна, ви можете використовувати ці знання для формування і управління вашою командою. З мого досвіду я можу сказати, що чистих ролей не існує, і різні члени команди можуть поєднувати ті чи інші ролі або ті чи інші слабкі чи сильні сторони.